Привіт, друзі, Крінж новини. Цікаві новини Запорібріка. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Росіяни скаржаться на невдячних українців, яких вони прийшли рятувати. Під російським Волгоградом готується до похорону померлого на війні в Україні добровольця Павла Губіна. Про це пишуть 35-річний механік водій БМП, 35-річного Павла Губіна з Волгоградської області, добровільно підписав контракт та вирушив обивати українців. Дружина окупанта поскаржилася пропагандистам, що причиною смерті Павла стало не поранення, а отру. Руїня, попри попередження своїх командирів, він випив воду, запропоновано місцевими жителями. 8 серпня чоловік перестав виходити на зв'язок. Сослуживці говорили, що в цей час він був уже у дуже поганий. Його мучили діарея, постійне блювання, висока температура. Він не косив, він сам пішов туди добровільно. Паша просто попив води. Їм казали не брати нічого в місцевих. А як утримається, коли там така спека? Ось він і попив. Потім йому стало погано. Прийшла додому і дізналася, що Павла немає в живих, скаржиться дружина окупанта. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Судячи з заяв, росіянку більше хвилює, що її чоловік окупант у липні отримав лише 12 тисяч рублів зарплати, а у серпні йому взагалі нічого не прийшло. Оскільки офіційного повідомлення від розкомандування про смерть окупанта таки не прийшло, його дружина може лишитися без білої лади. Зазначимо, що зет волонтери, які приїжджають на тимчасово окуповані території Запорозької Херсонської області, панічно бояться українців, які там проживають. Там 70% жителів. Проти нашого російського світу зрадників дуже багато. Місцеве населення треба боятися так само, як і зсу. Попереджають вони на цьому. У мене все Підписуйтесь на канал і ставте лайк.